Довгих 10 років знадобилося, щоб повернути викрадені з фондів Уманського краєзнавчого музею картини до Умані. Від імені міської громади дякуємо вам за те, що епопея з поверненням украдених картин закінчилася, і через 10,5 років уманські картини знову в Уманському музеї. Ми, звичайно, дуже вдячні, шкода, що дві картини все-таки втрачені, але хто знає, можливо, вони ще повернуться до нас. Спасибі вам велике. Я думаю, що в подальшому ми зробимо виставку «Украдені, повернені», і це буде цікаво уманчанам побачити. 16 листопада до міста військові прокурори привезли останні три картини, які брали для здійснення експертизи у справі викрадення творів мистецтва з Уманського та Ямпільського музеїв. У 2006-2008 роках злочинцям вдалося викрасти 21 картину майстрів радянського живопису або соцреалізму. Сьогодні були передані картини, три картини, які були на балансі краєзнавчого музею міста Умані, які проходили по кримінальній справі за фактом, за підробки вказаних картин. Тобто група осіб на чолі з колишнім директором краєзнавчого музею, а також з двома керівними особами місцевої міліції, які організувалися злочинну групу, а саме оригінали картин брали, їх підроблювали і на місце їх ставили підробки. Да, дійсно, на жаль, була тривала судова епопея щодо визнання винуватості вказаних осіб, і тільки через 10 років вони повернулися. На даний час вирок вступив в законну силу, і згідно рішення суду, вказані картини були повернуті до краєзнавчого музею міста Умані. Можливо, хтось уже й забув, а хтось і не знав подробиць елегантної афери, як її тоді назвали у провідних засобах масової інформації. Слід зазначити, що картини були викрадені не зі стін музею. Це був злочинний план, відповідно якого злочинці підмінили картини саме після того, як їх повертали до музею. Тобто знайомити працівників, які працювали в районному відділі міліції на той час, для того, щоб познайомити їх із мистецтвом. І, ну, звичайно, якби місія була така благородна, можна так сказати. Там вони під охороною постійно перебували, і їх вдалося підмінити тільки тоді, коли їх вивезли звідти і везли до музею. І саме в той момент їх замінили на копії і таким чином їх викрали. Це не в стінах музею, але саме завдячуючи співробітникам музею, які виявили пильність і своє відношення до роботи, вони побачили і вони одразу привернули увагу правоохоронних органів, одразу була відкрита кримінальна справа і ситуацію не вдалося замовчати, на щастя, і саме завдяки людям, які працюють в музеї. Серед тих, хто першими підняли тривогу та забили на сполох, нинішня директор музею Наталія Білоус. Виявили підробку під час монтування експозиції. І от сама перша картина, на яку ми звернули увагу, була саме картина Миколи Глущенка «Осінній день». Ми звернули увагу саме на цю картину. Невідповідність кольорів, вона виглядала яскравішою, від неї пахло свіжою фарбою, розчинниками. І в деяких місцях навіть фарба прилипала ще до рук. І потім ми звернулися до головного зберігача фондів, і потім у міліцію, прокуратуру. Особливі відчуття нині і у головної хранительки уманських мистецьких скарбів Оксани Слюсаренко. І ми з радістю хочемо повідомити, що ці три картини, хоч вони і також бралися на сумнозвісну виставку у міліцію, вони всі виявилися оригіналами, що засвідчила експертиза. І тепер ці картини знову повернулися до нашого музею, і незабаром уманчани і гості міста зможуть побачити їх на виставці. Які ваші відчуття сьогодні особисто, як людина, яка опікувалася ними, займалася ними, що ви відчуваєте? Особисто я відчуваю радість, полегшення від того, що наші картини нарешті повернулися додому. Для повного розуміння, вартість вкраденої тоді колекції музейники оцінювали більше, ніж в 1 мільйон гривень. Роботи Тетяни Яблонської, Сергія Шишка, Миколи Глущенка та Сергія Григор'єва коштують немало – від 5 до 20 тисяч доларів. З тим, що кожного року вони набирають у ціні 10-20%. Із 7 викрадених робіт – 2
її, на жаль, не повернулися до Уманського краєзнавчого музею, і в нашому музеї залишилися лише їхні копії. Це робота Матвія Донцова «Зимовий вечір» та робота Тетяни Яблонської «Квітневий день». Ми внесли ці картини у спеціальний реєстр викрадених і маємо надію, що, можливо, колись їх десь знайдуть і повернуть до нашого музею. Ще є картина «Футбол» Сергія Григор'єва. Легенда київського футболу, яка знаходиться в Уманському краєзнавчому музеї, і на слідуючий рік ми плануємо її відреставрувати, тому що полотно зазнало там великих пошкоджень, воно місцями порване і фарба повідпадала від зображення. Нині уманські музейники працюють над повернутими картинами. Якісь мають бути відреставровані, якісь перетягнуто на рами. Але на весну планують виставку викрадених та повернутих полотен. Вирішили, що поряд із оригіналами будуть виставлені і підробки. Подивіться, який сніг голубий, біда, а тут сірий, ну, такий. Штучна оця колористика зовсім. Бірюзове якесь, а не голубе. Да. Без рамки у нас виходить оригінал, а в рамці копія. Яскравість кольорів, невідповідність навіть зображення. Так, там, дивіться, хмари. Хмари, будинки, міст. Дерева, зверніть увагу. Дерева, катер. Там є люди, дивіться, бачите, на цій. Тут немає. Тут ось просто таке синє пятно, а тут, дивіться, вже видно чітко будинок. Оригінал без рами. Ой, вони геть різні. Геть, да. А ще, що саме головне, копія натягнути полотно криво на підрамник. Бачите, що воно косить. Тобто саме полотно на підрамник натягнуто нерівно. І на картині вони по розміру не підходить. І в зв'язку з цим, ось бачите, по краю навіть не було фарби, ну, не замалювали ось цієї сторони, бачите, пропуски фарби позалишили.